Верховна штаб військово-морських сил командувача Гайдука увезли в наручниках співробітники ФСБ. Офіцери покидають штаб. Завтра домовились, о 9 ранку ми збираємось біля штабу. Штаб захвачен військовослужбовцями, самооборонами, ще що штаб військово-морських сил захватили. Виламали забор, скільки могли тримали. Вони легковими автомобілями поїхали на стрілку. Дуже багато людей було самооборонені і прорвалися. Андрій Куриленко також розповів, що зброї проросійські військові та самооборона не застосовували. Відтак і стріляти у відповідь українці також не могли. Зі слів чоловіка, проросійські солдати кажуть про захоплення інших військових частин Севастополя. Зараз вони закінчили штабом, закінчують там вже. Там прибувають війська, їхні, вони займають штаб. Зараз закінчать штабом, візьмуться постійно за інші військові частини і кораблі. Діло часу, я думаю, в течені доби вони вже таким же способом захватять всі військові частини. Зі слів Андрія Куриленка, на приміщенні штабу відразу зняли українські прапори, натомість під гімн Росії змінили їх на російський та андріївський прапори.